Зараз з нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу. Пані Гуменюк, вітаємо. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Якщо говорити про те, до чого готуються російські кораблі, а чи можете докладніше розповісти, що саме мається на увазі під блокуванням та знищенням суден? В який спосіб? Звісно, вгадати плани божевільного ворога – це марна справа, але розуміти ми можемо, що цілком імовірно, намагаючись переконати всіх у пануванні в Чорному морі, Росія буде вдаватися до провокацій, за яких створюватиме загрозу або реальну небезпеку для суден, цивільних суден під іншими прапорами, звинувачуючи в цьому Україну. Попередня підготовка проглядається в тому, що вони заявляли вже неодноразово про те, що Україна атакувала різними дивними засобами на кшталт підводних, надводних дронів, морських їхніх кораблів. Тобто вони створювали вже цивільну думку в суспільстві про те, що Україна агресивна і може атакувати будь-які судна в Чорному морі. Хочемо вас перепитати про вчорашню ракетну атаку і про нинішню ніч, тому що вночі було повідомлення про те, що летять шахеди. Вчора в денній атаці ракети міняли свій напрямок, і ми знали про те, що було збито 36 ворожих крилатих ракет, і мало бути уточнення по кинжалам. Скажіть, будь ласка, чи можете ви оновити інформацію на зараз і об'єднати результати ракетної атаки і шахедної атаки нічної, і повідомити нам, можливо, нову інформацію. Так, які цілі були у ворога? По-перше, найголовніша ціль ворога – це виявлення наших систем протиповітряної оборони і обхід їх для максимально результативної своєї роботи, тобто ворожі атаки. Знову бачимо масованість, вони застосовують велику кількість ракет і намагаються застосовувати різні види озброєння, тобто на тлі використання ракет повітряного базування додавати ще і дрони. Це все спрямоване на виснаження систем протиповітряної оборони, в тому числі і маневрування, оті самі маневрування ракет, коли вони довгий час шукають нібито свою ціль. Насправді вони намагаються виявити максимальну кількість систем протиповітряної оборони. В нашій зоні відповідальності було знищено серед цих 36 5 ракет на Кіровоградщину. Тобто напрямок руху дійсно був дуже різноманітний. І пуски, які здійснювали повітряні ракети на цілі, були спрямовані на те, щоб максимально охопити територію як південної, так і центральної частини, аж до західної. Пані Гуменюк, ми бачили, що декілька тижнів росіяни не використовували ракети типу Х-101, Х-555, ну і, власне, напередодні їх вони використали, напевно, накопичуючи потрібну кількість. На вашу думку, чому вони вдалися саме до такої тактики цього разу? Цілком ймовірно, що на тлі завершення зернової угоди у них була потреба застосувати максимально ефектні і потужні засоби, тому вони сконцентрували різні види ракет, зокрема тих, які складні для виявлення та знищення системами протиповітряної оборони, коли атакували портову інфраструктуру і завдавали ударів по Півдню конкретно. А пізніше, за цей час, верніше, вони нарощували виробництво. Нагадаю, що 101-ші вони продовжують виробляти, і серед тих ракет, які ми збиваємо, ми бачимо маркування досить свіжого виготовлення цих ракет. Тобто накопичення відбувається, такими способами вони і збирають свій потенціал. Ми говорили про те, що цілком ймовірно серед таких атак вони будуть брати паузу 2-3 доби для того, щоб переорієнтувати, перепланувати застосування. І таку атаку, в принципі, цілком передбачали, про що свідчить результат протиповітряної оборони. Тобто, вибачте, ймовірно, вони будуть послуговуватися такою логікою і в майбутніх атаках? Не можна цього виключати, хоча вони також орієнтуються на те, що ми аналізуємо і підлаштовуємось, і будуть шукати нові тактики.
Пані Наталі, якщо говорити про носії, ви можете сказати, з яких точно носіїв ракети запускали? З тучі, зміїв, чи були пуски з підводних човнів, з підводних кораблів? І взагалі пуски з певних носіїв, наскільки це складно робити з різних типів носіїв? Під час вечірньої атаки використовували Су-95, які є носіями цих 101-х і 155-х ракет. Також застосовувалися протягом вчорашнього дня і тактична авіація для виявлення знов-таки майбутніх маршрутів і правильного виходу на пускові рубежі для потужної атаки стратегічної авіації. Зокрема, і спрямував ворог свої сушки в напрямок Зміїного, знов-таки, як такі відволікаючі маневри, і в район Зміїного знов-таки були скинуті фаби для того, щоб знов позначити своє панування в Чорному морі. Крім демонстрації, в цьому немає нічого. Пані Гуменюк, напередодні ми побачили вже фото українського морського дрону «Магура В-5». Я переконаний, що ви теж бачили його фотографії. Він був представлений на міжнародній оборонній виставці International Defense Industry Fair. Є навіть певні деталі. Наскільки в цілому така компактна машина може протистояти великим кораблям російського флоту, російського Чорноморського флоту, який вони тримають біля берегів тимчасово анексованого Криму? Цілком ймовірно, що таке застосування буде комплексним, але як елемент атаки – це досить потужна і переконлива сила. До того ж має елемент несподіваності. Тобто тут аналогія Давида і Голіафа, вона доцільна? Цілком ймовірно, перевіримо, побачимо. Якщо ми говорили про те, що день вчорашній ми припускали обстріли, але тактику ворог свою періодично міняє, більше того, військовослужбовці кажуть, що ворог відмінно вчиться. Скажіть, пані Наталія, тобто найближчі дні берегтися, чи припускаєте, що буде до кінця тижня більше обстріл, але однозначно можемо сказати, що це постійно буде комбінація і ракет, і дронів. Тобто від цієї тактики вони не хочуть відступати, так? Однозначно, тактика комбінованих атак для них вважається досить успішною. Вони все ж таки бачать певні результати, тому що, як правило, є влучання під час такої напруженої роботи. І тим більше, що вони використовували тактику і хвилеподібну запуску з чергуванням різних видів озброєння, так і одночасної атаки, які вони проводили на Одещину, одночасного пуску різних за тактико-технічними характеристиками і носіями ракет, і напрямки в тому числі були різні. Тому такі атаки будуть повторюватися, це абсолютно очевидно. Імовірно, що через особливості погоди буде витримана певна пауза наразі, але наступні дні будуть досить тривожні. Дякуємо вам. Наталія Гуменюк цим ранком, начальниця об'єднаного координаційного прецентру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була у прямому ефірі національного марафону.